Ну, давай. Тепер ще на голову. Так, робимо вушка. Так, тепер обертаємо просто його по правді. І все. І туди його. Подобається. Ще треба йому кептарик. Берет можеш зробити. Саме верх. Ось так. Гуцул кептарик. І зробити. Помаліш. Отак. А тепер я буду плести. Продовжую. Прямо тут на голову. Знаєш? Отак. Тоді кладемо вербеницю. Теж їх треба трошки розпарити, би покласти так, як треба. І зверху сідільце. Їх треба всіх прив'язати. Тримай. І за кожен раз так треба просилювати. Як найтугіше зав'язати, аби він
Скільки дасть. І знизу зав'язали. Не задуже наперед. Ось так. А тепер він готовий.